Ти лягав гроб? Да. Що, крипта по пи***ю пішла чи що? А що ти знаєш, що я на крипті гроші заробляю? Мені просто в крипті Давай чесно, ти взагалі що за хі***? Я там зберіг. Ти на чому заробляєш? Ти на чому заробляєш? Я думаю, ну ладно, крипта, можна, може людина на крипті заробити.